впродовж цієї інформаційної години покажемо і розкажемо, як хмельницькі студенти допомагають військовим. Про це детальніше будемо говорити, власне, із самими студентами. У нас в гостях Володимир Закордонець, студент групи телекомунікації та радіотехніки факультету інформаційних технологій, та Владислав Берегела, студент групи телекомунікації та радіотехніки факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету. Мої вітання, слава Україні! Героям слава! Тож, власне, перш ніж ми перейдемо до обговорення, то я пропоную, аби ми подивилися сюжет про те, як, власне, студенти Хмельницького національного університету почали виробляти зарядні пристрої, створюють їх із використаних електронних сигарет. Тож, скільки місцеві спеціалісти можуть робити таких пристроїв в день, детальніше дізнавались наші журналісти. Дивимося. Допомога нашим армійцям та вторинна переробка. Студенти Хмельницького національного університету почали виготовляти повербанки для наших захисників. Ідея для України не нова, а от у Хмельницькому таке роблять вперше. Думка не нова на теренах України, але відносно думка нова на теренах міста Хмельницького для того, щоб долучити студентів до допомоги нашим хлопцям, нашим збройним символам саме в павербанках те, що їм потрібно зарядити телефон, зарядити будь-який гаджет. Зараз на передовій, в більшості міст, якщо чесно, то немає світла. Наразі студенти вже виготовили кілька таких зарядних пристроїв. Кажуть, зробити їх не важко. Головне, щоб були акумулятори. Процес не настільки важкий, наскільки просто монотонний. Тобто ми робимо одне і те саме дуже багато часу підряд. Просто треба, наприклад, там годину сидіти і просто з паяльником в руках. Один павербанк, я думаю, десь за годину, можливо, півтори. Це не перші розробки, до яких причетні викладачі та студенти Хмельницького національного університету. З початку війни студентське конструкторське бюро Хмельницького національного університету активно долучилось до певних розробок, які будуть йти на користь Збройним силам України. Це вже не перша розробка, це розробка вже четверта або п'ята. Почали ми з мобільного зарядного устройства з допомогою сонячних батарей, потім технологи розробили борщі сухі, потім ми розробили катапульти для запуску безпілотників. Це все розробляли студентське конструкторське бюро Хмельницького національного університету. Виготовлення павербанків носить на меті кілька напрямків. Це практика студентів, допомога Збройним силам України, вторинна переробка та, зрештою, дешевизна пристроїв. Один на 20 тисяч мА вартуватиме близько 200 гривень. Нашою ідеєю зацікавився благодійний фонд сім'ї Лабазюків поруч. Вони долучаються до нашого проєкту, долучаються як і в організації закуплення певних матеріалів, це і плати, припою, різних розхідних матеріалів для виробництва павербанків. Так само допомагають в організації саме збору використаних електронних цигарок, ну і інформаційною підтримкою аналогічно. Наразі використані електронні цигарки збирають студенти, але просять всіх долучатися до такої справи, аби павербанків для Збройних сил України було багато. Так, тож, власне, щодо самих павербанків. Хлопці, чия була ініціатива робити подібні павербанки і подібним чином допомагати Збройним силам України? Володимире. В першу чергу це була пропозиція з профкому. Так. Тобто нам прийшла пропозиція, ми на неї погодились, і так пішло. Спочатку справи йшли не так швидко, але зараз вже більш легше все йде. А власне там саму концепцію, що це мають бути там батарейки від електронних цигарок, як воно все працюватиме, як довго тестили, хто взагалі брав участь у розробці цього? Прошу, пане Ми це предложив профком із-за того, що дуже багато дітей курять ось ці одноразові сигарети. І їх дуже викидають багато. Це шкодить довкіллю. І ми вирішили, що краще воно піде в пользу для воєнних, чим в гіршу сторону. Володимире, як довго часу тестували, поки ви дійшли до фінальної версії цього? Спочатку, я думаю, десь тижня-два була підготовка. Тобто спочатку ми їх розбирали, ми їх тестували, і тільки потім вже зробили кінцевий пристрій, прототип кінцевого пристрою. Так, власне, зараз на один павербанк. Скільки необхідно подібних батарейок, скільки взагалі необхідно там різного обладнання, аби от вийшла фінальна версія цього павербанку? Обладнання треба не так багато. Батарейок, дивлячись від об'єму того павербанка, який ми хочемо зробити, але зараз ми в середньому використовуємо від 20 до 25 акумуляторів. Використовуємо ми
мультиметри, спеціальне обладнання для вимірювання омежа самих акумуляторів, мультиметри, ну і, понятне діло, паяльники і так далі. Так, зауважимо про те також, щоб виготовити от подібний повербанк потужністю на 20 тисяч мА, треба щонайменше 25 електронних цигарок. А, власне, як вже зазначали хлопці, з них дістають батарейки, які є фактично основною складовою майбутнього повербанку. Знаємо, що до нього також потрібно купувати спеціальну плату. Чи дорога ця плата, чи ні, і скільки взагалі там коштує вона? Зараз ми закупляємо плати по 100 гривень приблизно, тому що це... Ми вибрали одну із кращих в цьому ціновому діапазоні для того, щоб максимально здешевити кінечний продукт. А скільки взагалі де часу на створення одного повербанку, Володислав? Дивитись, скільки туди входить акумуляторів, яка буде ємкість і який ми будемо корпус робити. І на середній акумулятор 20 тисяч мА/год, то ми тратимо час-півтора. Це вже спайкою, зі всім, так? Так. Супер. А скільки в день взагалі виготовляєте і як багато часу цьому присвячуєте? В середньому можемо зробити 1-2 повербанка, тому що часу не так багато, також треба вчитися. Це також дуже важливо. Але зараз ми хочемо зібрати якусь більшу команду, щоб це було більш якось автоматизовано, тобто. Кожен робить свою справу, і це буде набагато швидше, ніж якщо ми будемо це робити вдвох. Від Хмельницького національного університету насправді багато ініціатив різних щодо підтримки Збройних сил України йде. Хотів запитати про те, чи активно студенти доєднуються до подібних ініціатив, до їх реалізації? Саме до реалізації не знаю, але допомогу навіть нам дуже багато студентів зробили тим, що віддають одноразові цигарки. Тобто це дуже величезний вклад в нашу справу. Власне, повербанки робите лише з тих цигарок, які вже віддають студенти, чи самі також десь їх знаходите? Якщо так, то де, Владиславе? Ні, ми їх не знаходимо. Вони стоять великих грошей, так що їх закупляти немає сенсу. І коли нам віддають, приносять використані цигарки, ми перевіряємо їх на якість і будемо використовувати в майбутніх повербанках. Власне, хотів би також запитати окремо про кожного із вас. Чому ви обрали саме свій напрям діяльності? І от зараз, коли у вас є можливість саме таким чином допомагати Збройним силам України, чи не шкодуєте ви про те, що, можливо, обрали саме цю професію, чи відчуваєте ви її, зокрема, там, затребуваною в суспільстві? Ще з дитинства мені подобалося щось конструювати. І, в принципі, я ні разу не пожалів, що пішов саме на цю спеціальність. Владислава? У 8 класі почали викладати фізику. Все, що зв'язано з фізикою, електромагнітними, не знаю, як це українською сказати. Випромінювання. Електромагнітним випромінюванням. Це все мені сподобалось, і я вирішив в майбутньому пов'язати якось з цим професію свою. І відповідно вступили до Хмельницького національного університету, і тепер продовжуєте таким чином навчатися і підтримувати Збройні Сили України. Так, якщо говорити про, власне, сам принцип цього повербанку, давайте отак трішечки зануримо глядачів в деталі його створення. Ми беремо електронну цигарку, витягуємо з неї батарейку. Далі як це весь процес відбувається? Далі ми беремо мультиметр, вимірюємо вольтаж. Після того ми беремо спеціальний пристрій, який нам надала кафедра, і вимірюємо опір. Тому що є через те, що вони вже використовувались, ємність може втратитись частково. Ми перевіряємо, відсортовуємо хороші від поганих. Далі за допомогою термоклею ми їх склеюємо, щоб їх було краще і легше паяти, і це була більш якісна пайка. Після того ми паяємо їх. Зараз ми використовуємо мідні провода та припій, але в майбутньому, можливо, в нас буде контактна сварка, яка буде набагато легша і корисніша для самих акумуляторів, тому що вони не дуже добре переносять тепло. А корпус, власне, сам з чого складається? Корпус в нас зараз є ідея, щоб друкувати їх на 3D-принтерах, тому що це дешевше і це робиться на місці, тому що в університеті є таке обладнання.
перед цим ви зазначили, що відсортовуєте хороші батарейки від поганих. Розкажіть, ну, я почув пристрої, з допомогою яких ви визначаєте, чи хороші, чи погані. Які, власне, критерії хорошої батарейки і поганої батарейки? І після відсортовування, що відбувається з поганими? Спочатку ми дивимося, чи на них немає механічних пошкоджень. Після того вимірюємо, як я вже сказав. Хороші від поганих ми хороші відкладаємо в одне місце, а інші ми будемо пізніше здавати в спеціальні... Ну, до прикладу, екобус, наскільки я розумію, так? Задля того, аби їх в подальшому утилізували. Власне, якщо говорити про сам Powerbank, то всі вони, наскільки я розумію, на 20 тисяч мА, правильно? Приблизно. Собівартість такого продукту, чи змінювалась вона від самого початку, скільки станом на зараз становить? Тому що, якщо там брати, до прикладу, витяг цін з інтернету, то щось більш-менш таке адекватне і толкове коштує від 700 гривень. Ціна не сильно змінилася, але ми стикнулися з реаліями, те, що ми знаємо, що багато уходить саме розходних матеріалів. Це той самий припій, це та сама мідь. Але плата, ще поки що, коштує ту саму ціну, тому ціна павербанка десь складає 100-150 гривень. Так. Ну, насправді це дешево. Не думаю, можливо, якесь масове серійне виробництво запускати. Все можливо. Павербанки наразі користуються попитом. Якщо говорити про кількість зарядів, наскільки вистачає і що, до прикладу, окрім телефону, можна ще заряджати цим павербанком? На даний момент ми саме на базі цієї плати можна заряджати телефони, можна заряджати планшети, все, що заряджається від 5 вольт. Це може бути все, що завгодно, невелике. Також є в планах зробити зарядну станцію, тобто, щоб можна було зарядити дрони або ноутбуки. А скільки там потрібно мільямпер годин і, власне, скільки потрібно для цього саме ресурсу? Тобто, це так само з цих батареїв буде складатись, чи це, можливо, вже інший набір компонентів? Це будуть так само і ці батарейки, але в нас ще з профкомом є ідея, щоб забирати використані непотрібні акумулятори від ноутбуків, тому що в них набагато краща ємність і вони більше будуть служити. А на рахунок, скільки можна разів зарядити, розрядити цей павербанк, це доволі багато, тому що ресурс в акумуляторів є великий. А от в нас минула зима, вона пройшла під егідою відключення електроенергії в зв'язку з тим, що ворог активно атакував об'єкти критичної інфраструктури і енергетичної в тому числі. Чи думали ви, як можливо, до прикладу, замінити там електроенергію в домашніх умовах? Ми бачили там генератори, зарядні станції. Чи можна щось зробити власноруч для того, аби замінити от, власне, ці електростанції і хоча б на якийсь певний час там за відсутності електроенергії можна було зарядити там телефон і скористатися усім найнеобхіднішим? Якщо брати на увагу найнеобхідніше, це телефон, щоб зв'язатися з рідними, то можна спаяти такий самий павербанк, тобто ціна в нього буде не така велика, якщо є певна кількість цих одноразових сигарет. Він може бути і менший за об'ємом своїм, може бути більший. Залежить тільки від того, яку ви візьмете плату і скільки акумуляторів ви бажаєте взяти. На рахунок станцій зарядних, ми також над цим думали, дуже багато думали, і зараз створюємо хоча б концепцію, як ми можемо це реалізувати, тому що проблема акумуляторів від одноразових сигарет – це те, що вони низькотокові. А, наприклад, той самий ноутбук треба бажано заряджати більш високотоковими акумуляторами. Власне, наскільки я розумію, то ви першокурсники. Так, так. Впродовж цього року ви доєднувались лише до реалізації проєктів з павербанками, чи ми чули також про те, що був проєкт з зарядною станцією, яка заживлюється від сонячної енергетики, якщо не помиляюся? Так, ми брали участь в цьому, але дуже маленьку, мінімальну участь. Просто як люди, які могли чимось допомогти, мінімально. Якщо взагалі говорити про перший курс, то у вас фактично навчання в Хмельницькому національному університеті розпочалося під час вже повномасштабного вторгнення. Владиславе, як би ви описали свій перший курс? Чи подобається вам навчатися? Що цікавого для себе відкрили? Цікаво навчатися. Іноді повітряна тривога заставляла людей спускатися в підвали. Із-за цього зривалися пари. Отак все добре. Володимире, вам як перший курс? Мені перший курс прекрасно. Дуже прекрасний колектив.
І колектив має дуже велике значення для навчання. Прекрасні викладачі. І всі розуміють, який зараз момент в країні. І тому, напевно, нам трохи легше вчитися, чим було другим, третім, четвертим курсом. Тому що зараз ситуація не завжди дозволяє вчитися. А, власне, під час цього року навчання застали вже формат дистанційного навчання у Хмельницькому національному університеті? Так, був період, коли ми вчилися дистанційно, це був перший семестр. Саме тоді, коли були перші повномасштабні прильоти по Хмельницькому, коли електростанцію... Коли по об'єктах енергетичної інфраструктури були прильоти. Власне, також зазначили про те, що доволі часто зривалися пари внаслідок повітряних тривог, ходили в укриття. В укриттях навчання продовжувалось, чи чекали відбою повітряної тривоги, поверталися назад? Ми чекаємо відбою повітряної тривоги, тому що в підвалі дуже багато людей, і не завжди там можна провести пару. Якщо повітряна тривога йшла менше 20 хвилин, ми просто йшли назад на пару, і пара продовжувалася. Якщо ж пари не було зовсім, тобто вона повністю пройшла під повітряною тривогою, ми її просто відпрацьовували в інший день. За перший курс для вас що було найцікавіше? Якраз збирання повербанків – це саме цікаво. Саме цікавий процес навчання – це вже коли доходить діло до практики, так? Так. Якщо говорити вже про сам процес виробництва, ви зазначили також і про те, що хочете, аби якомога більше студентів долучилось для того, аби це все було автоматизовано. Наразі чи ділите ви якось збирання самого повербанка на якісь етапи робіт, і аби там, до прикладу, ви виконуєте один етап, Владислав виконує інший етап. Чи у вас такого немає? Там кожен з вас там з нуля збирає умовно повербанк? Ні, ми тепер вже почали розділяти це все. Раніше ми все робили разом. Тобто, якщо я розбираю акумулятори, то і він розбирає ці одноразові сигарети. Зараз у нас є люди, які нам допомагають, вони перевіряють акумулятори і їхній стан. Влад зараз скріплює акумулятори між собою, а я їх паяю. Або навпаки. А власне зараз ми знаємо про те, що четверо студентів працює. Так. Це двоє, власне, ті, які допомагають розбирати ці акумулятори. Скільки в ідеалі потрібно було, хотіли б, щоб студентів було залучено до виготовлення цих повербанків? Думаю, чоловік 7 на початку було би прекрасно. Скільки ви тоді в день зможете їх виготовляти? Тоді, через те, що в нас тільки один прилад для перевірки, думаю, можна буде зробити ще один, або попросити, щоб кафедра нам виділила ще один, якщо він є. І тоді, я думаю, вдвічі збільшиться, а може навіть втричі. А можемо ми взагалі зараз говорити, скільки вам вже вдалося передати на потреби Збройних сил України в оцих повербанків? Поки що ми їх не передаємо, тому що в нас є тільки... Прототипи. Так. Тобто корпуси в них не підходящі для цього, але в дуже скорому времені, в скорому часі, ми зможемо це зробити. А виготовлених вже скільки є? Виготовлених 3. Повністю зараз 3. 3. Супер, це чудовий результат для старту. Власне, я також хотів би з вами поговорити про мрії, тому що всі ми зараз працюємо для того, аби Україна перемогла у цій війні. І, зокрема, ваш приклад, це є також яскравим прикладом того, що ви своїми вміннями доєднуєтесь до підтримки Збройних сил України. Після того, коли Україна переможе, чи є у вас якась мрія, що б ви хотіли сконструювати, що б ви, можливо, хотіли зробити, що б ви хотіли досягнути? Пане Владислав. Хотілося б далі допомагати Україні після воєнному часу. Як це можливо? Майбутньому подивимось, коли вивчуся. Як я зможу допомогти? Володимире. Також допомагати Україні, я вважаю, що це зараз і на момент війни, і після воєнний час це буде найважливішим, те, що ми можемо просто робити. Це може робити кожен. Хоча б чимось допомогти нашій країні справитись з цією ситуацією. Ну, я, власне, також нагадую про те, що окрім того, щоб доєднуватись до підтримки різних волонтерських організацій, громадських об'єднань, ви можете й донатити на потреби Збройних сил України. Реквізити офіційного спецрахунку ми покажемо просто зараз. Для зручності ви можете скористатись QR-кодом і, власне, задонатити на потреби українського війська зручну для вас суму. Я зауважу про те, що немає неважливих донатів. Кожен донат, кожна гривня, яку ви спрямуєте на підтримку Збройних сил України, вони насправді важливі і вони також допомагають українським військовим наближати перемогу.
Як це в свою чергу роблять і наші гості? Зауважу про те, що у нас в студії Володимир Закордонець, це студент групи телекомунікації та радіотехніки факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету, та Владислав Берегела, студент групи телекомунікації та радіотехніки факультету інформаційних технологій Хмельницького національного університету, говорили про те, що саме ці студенти збирають повербанки, які в подальшому будуть передані на потреби військових. Хлопці, я дякую вам за те, що ви робите, і дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую вам.